Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Повертатися чи не повертатися, це повинен кожний. І чекати ще, чи все-таки повертатися додому. Але про це ми поговоримо з людиною, яка вже більш ніж 20 років надає підтримку і психологічну допомогу українцям. І зараз ми дізнаємося, хто ж це, про кого йде мова. Братом, давайте зараз профайлік. Угу. Да, чекаємо, запускаємо профайлік. Так, буде, буде. Підказують ми нам, можемо що одразу немає, так це так зробити. Отже, ну, у нас на прямому зв'язку волонтерка, директорка благодійного фонду боротьби зі СНІДом та координаторка Help Ukraine Center Ольга Руднєва. Оля, доброго ранку, ви з нами? Вітаємо, доброго ранку. О, коли почули цю звістку, що почалася повномасштабна війна Росії проти України, за яких обставин ви це почули, що це за ситуація і як для себе ухвалили рішення залишатися чи ні? Справа в тому, що мене не було в Україні. Я 23-го поїхала за своєю мамою. Це була спланована заздалегідь подорож. І 24-го я прокинулася, дізналася, що війна. Перше в мене було бажання повертатися назад, бо я була людина, як мені здається, дуже готова до війни. Я знала точно, що я буду робити під час війни. В мене не було там тривожної валізки, але я точно знала, що я буду робити. Але вмовили мене близькі не повертатися. І вже за тиждень я була в Польщі на волонтерському проєкті Help Ukraine Center на складі, де й досі працюю координаторкою. Да, слухала ці дебати мами і дуже розумію, бо кожен день в нас працює велика кількість жінок на складі, і майже всі приходять з дітьми, бо вони тут перебувають в Польщі з дітьми. В нас такий дитячий є садочок на території складу, і кожен день мами ставлять собі ці запитання: чи повертатися, чи не повертатися. Ой. Я вам скажу. Ну, да. А як визначитися? Тому що десь 60% українських біженців повернулися на батьківщину. Ну, принаймні, не знаю, так статистика каже. Але ви як вважаєте, чи не зарано ще повертатися? Я скажу, я, напевно, розкажу там дві історії, бо я така людина, більше історіями оперую. Я думаю, що це ніхто краще не знає, ніж ви самі. По-перше, ви знаєте свою дитину. І ви знаєте себе, діти дуже орієнтуються на батьків і на їх стан. Якщо вам страшно, якщо ви не впевнені, то точно, ну, зарано повертатися. По-друге, в нас дуже часто на складі щось падає, іноді ми святкуємо дні народження і вибухають кульки. Одного разу був салют, і ми бачили реакцію дітей на ці звуки, і на це дуже важко дивитися. Якщо чесно, діти починають плакати, діти починають падати на пол. І ми, коли бачимо це все, ми розуміємо, як сильно на них відбилася війна і як сильно їм страшно. Але точно батьки знають краще, точно батьки будуть приймати рішення з власних можливостей. Я постійно розповідаю історію свого батька, який є дитиною війни. Війна закінчилась, коли йому було 5 років. І я пам'ятаю, коли тату було 69, ми були в приватній лікарні, і вже за 2 дні до того, як він пішов, і він був в такому досить нестабільному стані, він повторював одну ту саму фразу. Він мені казав: Оля, я чую вибухи на шахті капітально. І для мене це було великим шоком, бо війна закінчилась, коли татові було 5 років. Що може пам'ятати дитина в 5 років про війну? Думаю, небагато. Але в ті миті, коли я сиділа і чула свого тату про те, що він саме чує вибухи, я зрозуміла, як війна відбилася на всьому його житті. Я зрозуміла, чому він приймав ті чи інші рішення. І тоді я зрозуміла, що означає бути дитиною війни. І я постійно собі, знаєте, в думках згадую цю історію, і я розумію, що навіть один день дитини в країні, де йде війна, де є сирени, де є вибухи, він, напевно, відбувається на всьому житті. Ольга, але ніхто краще вас не знає, вашу дитину. Ольга, в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що жінки, які виїхали з України разом зі своїми дітьми, тримають небо над ними. Про що зараз за кордоном говорять наші українки з своїми дітьми, і які через війну полишили свої домівки, свої рідні місця, свою землю? Як вони сприймають реальність? Мені дуже пощастило, всі навколо мене говорять про повернення, якщо чесно, і всі питаються, чи час вже повертатися. Я мрію, щоб всі повернулися в Україну. Дійсно, для мене дуже важливо, особливо, щоб люди повернулися з дітьми. Всі згадують, яке класне в нас було життя, і як важливо нам всім знов повернутися і інтегрувати.
Жінки, які зараз виїхали, вони зробили надможливе. От для мене, я розумію, що багато хто з них їхав там 2-3 тисячі кілометрів, і до того вони ніколи в житті не долали таких відстані. Але ці жінки, які лишилися в Україні, вони теж зробили надможливе, бо кожен день вони намагаються захистити свою дитину. Всі мали досить індивідуальні обставини, і сказати, що хтось був правий, хтось неправий, дуже важко, да? Але навколо мене всі говорять про повернення, і це дуже зворушливо. І ті, хто повернувся, пишуть, що так, це був дуже довгий, дуже важкий шлях, дуже важке рішення. Але ось ці емоції, коли ти перетинаєш український кордон, вони неймовірні, бо реально всі хочуть додому. А ось за ставлення європейців до українців за ці 4 місяці, воно змінилося? Ми знаємо, як було на початку. Давали б їсти, прихисток, давали де жити, іграшки. І чим довше йшла війна, і чим довше вона йде, тим, можливо, ставлення самих європейців і до наших мам з дітьми, і до наших людей змінилося чи ні? Знаєте, я чую багато історій про те, що ставлення дійсно змінилося і трошки від нас втомилося, але особисто я не перетиналася з таким, бо ми працюємо, і всі люди, які знаходяться тут поряд з нами, вони всі працюють. І люди польські, вони бачать це, що ми приїхали сюди, ми маємо роботу, і вони насправді дуже дивуються тому, як українські жінки виглядають, як вони доглядають за дітьми, і як вони тримають себе, знаєте, в роботі постійно. Бо все ж таки було там певне уявлення про біженців. Це люди, які перебувають в таборах, це люди, які нещасні, а українці ходять, посміхаються і намагаються щось робити, питаються, чим ми можемо допомогти, чи є у вас робота. Всі питаються про роботу, і це трошки всіх здивувало, скажімо так. Бо дійсно навіть... Бачу зараз кадри там з певних місць, де перебували українці. Вони там не затримувались дуже довго. Вони постійно переїжджали і знаходили собі кращі умови. Так що я думаю, що ми такі просто надзвичайна нація і дуже сильна, і це всі побачили. Олечка, ми знаємо, що ваш чоловік зараз в Києві, ви в Любліні. От зі свого, можливо, власного досвіду порадьте взагалі, як пережити оцю розлуку, да? Або, можливо, ви спостерігаєте там за нашими українськими жінками і от можете поділитися якимись своїми спостереженнями або лайфхаками, от як наші українські жінки взагалі можуть триматися, і ви так само. Для мене найголовніше розуміння власної ефективності. Я там, де я ефективна, і мені здається, що тут все, от коли ти знаєш, для чого ти робиш це, то ти можеш пережити будь-яке як. Да? Там це по Франклу. Якщо ви знайдете то, за що ви будете триматися, ви зможете пережити все, що завгодно. І друга річ, яку я сама собі кажу кожен день, коли мені важко, я кажу собі, Олю, все закінчується. Ніщо ніколи не тривало вічно. І це теж закінчиться, одного дня ми будемо жити іншим мирним життям, яке ми дійсно заслуговуємо. Ну і знайти людину, на яку ви можете трошки спертися, якщо так можна сказати, або заради якої ви будете жити там. Дитина, я бачила людей, для кого це були кошки, собаки, яких вони перевозили з України, і потім казали, що зараз живу і тримаюся заради цієї тварини, вона мене врятувала. Хоча не знаю, хто кого врятував, але вона мені дуже допомагає. Маємо знайти, за що можемо чіплятися, і маємо знайти, як ми можемо бути корисні в цій війні, і що ми можемо робити. І коли дуже-дуже важко згадувати, що я роблю, і як це допомагає моїй країні, як це наближає той день, коли можемо повернутися або перемогти. Ну, Оля, я з вами знайома і до війни в Києві, знаю вашу активність і наскільки ви завжди знаходили себе в будь-якій справі, наскільки ви активно завжди беретеся до справ, тому зрозуміло, що і за кордоном, коли почалася війна, ви знайшли собі місце, де бути корисним, так, в принципі, роблять всі українці, і ефективним, кажу, знаходити Оля. Можливість бути там, де ти потрібен, і бути максимально ефективним, але все одно є, напевно, хвилини, коли будь-яка жінка втомлюється, коли треба відпочити, коли треба зібрати з думками. Про що мрієте, коли почнеться, коли настане перемога і закінчиться війна? Чим першим займетеся в житті, уже в мирному? Мрію, зараз велику мрію, хочеться створювати можливості для реабілітації наших військових та цивільних, які постраждали під час війни. І, чесно, в мене є картинка України,
не як країна, де будуть ходити люди з інвалідністю, які втратили кінцівки, а як країна суперлюдей, де люди будуть ходити, знаєте, з такими суперпросунутими протезами і розповідати свої історії сили. От я живу цією картинкою. Я живу картинкою України, супер, яка, знаєте, наповнена суперлюдьми, бо ми такі є. Ну, от ваш підхід, він якраз справді наповнює, да? От ви і Франкла згадали про те, що якщо ти маєш якусь мету, маєш ціль, маєш, знаєш, заради чого ти це робиш, то тобі легше пережити все, що відбувається. І справді, що рано чи пізно все закінчується і починається щось нове. Оль, дякуємо вам. Дякую за те, що надихаєте, за те, що ділитеся і за те, що так свідомо взагалі до всього підходите. Волонтерка, директорка благодійного фонду боротьби зі СНІДом та координаторка Help Ukraine Center Ольга Руднєва була на прямому включенні.